Це ваш? Так, реалізатор. Дніпровська міська рада. Ну, тут кілька аспектів. Дійсно, в такій традиції, яка, до речі, не дуже давна для України і бере початок, скоріше, з радянських часів. Для прикладу, за кордоном така традиція не існує і навіть законодавчо заборонена використовувати, ну, наприклад, в Німеччині такі штучні квіти на кладовищах під загрозою штрафу. Негативний екологічний аспект є безсумнівним. По-перше, це матеріал, з якого це зроблено. Це пластик. Виробляється десь у Китаї, зазвичай, з якої сировини, з яких матеріалів, з яких хімічних сполук, дуже слабко відомо. І рідко коли є сертифікати якості на ці матеріали, з яких це виробляється. Такі матеріали розкладаються дуже повільно, дуже довго. Це сотні років. З якими стадіями йде цей розклад у хімічному плані, ще невідомо до кінця. Їх токсичність ще не оцінена повною міру, але це дійсно токсичні речовини. На жаль, часто такі квіти, а вони недовговічні, їх замінюють швидко і викидають на смітник навколо кладовища. Це також не додає ніякої ні естетики, ні духовності цьому місту, а потім цей смітник або засипають, що марно, тому що такий пластик, він не розкладається у ґрунті, як я сказав, це сотні років.